Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така, тому що у нас сьогодні дуже крутий і поважний гість, друзі. І для того, щоб ви просто оцінили всю його вагу і значимість, треба правильно його представити. От якщо ми просто скажемо, що він головний редактор видання «Наші гроші». Я такого, просто редактор. Не просто головний редактор, а це по-перше. А головне, друзі, дивіться, це, на секундочку, агент ФСБ, людина Пашинського, Амірханяна, почесний сарасьонок, ухилянт, ну і хто ще, я навіть не знаю, що ще додати до цього. Друзі, все це, звісно ж, Юрій Нікола. Я забув сказати, один з головних, як це правильно сказати, людей, на яких нерівно дихають в офісі президента. От це важливо сказати. Юрій Нікола. От, все. Нормально представ? Чого ти забув? Вітаю. Але я просто редактор. Ні, головний редактор. Я і хай пан Шалайський не ображається. Не надо ображатися. От не надо ображатися. Я для себе, ви у мене так і записані в телефон. Юрій Нікола, головний редактор «Наші гроші». Юрій Шалайський, «Наші гроші». Я такий, ну нормально, все окей, роби. Як там ваша справа, пане Юрію, по тим виродкам, які приходили вам на стінки клієнти ухилянт, знаючи, що ви взагалі не вдома? Наскільки от мені вже стало зрозуміло з матеріалів справи, я з ними зараз знайомлюсь, а мою справу зливають в унітаз. Тобто її відкривали про перешкоджання журналістській діяльності. Ну, що зрозуміло, зрештою, да, ну, атака була на це спрямована. Залякати, дискредитувати мене за мою журналістську діяльність, а не за те, що я просто якийсь хлопець Юра, який живе у Києві. Зараз те, що я бачу там, те мова йде про те, що якийсь військовослужбовець попросив своїх знайомих у мене полякати, пошугати, і вони просто зголосились на це, бо тому знайомому просто не сподобалося, що я критикував Володимира Зеленського за те, що він, на мій погляд, недостатньо активно, як Верховний Головнокомандуючий, вирішував питання із мобілізацією з обороною України. Це моя публічна позиція, я ніколи не приховував. І оце комусь не сподобалось, і от він, щоб це зробити, якимось чином звідкись заплатив 1000 баксів. Так. І от просто те, що я бачу з матеріалів справи, слідство не шукає, хто був замовник. Донором. От навіть СБУшника, про якого ці три клоуни розповідали, який чувак. Просто, друзі, якщо забули, там же історія в тому, що ніби це три, а вони реально прийшли? Мені цікаво, ці три клоуни, які прийшли в Житомир. Там з матеріалів справи, вже, я так зрозумів, вже зникла частина людей. Тобто до кінця там доходить зараз тільки троє вже, і таксист. Один зник загадково. Ну, просто перестав цікавити всіх. І вони, типа, самі прийшли, як ви думаєте, бо вони дійсно самі прийшли, чи це, ну так, вони мали, типа, самі? Розумієте, от, вроді би, от, вони прийшли до мене, бо їм хтось сказав місце точно, де я живу. І вони з Житомира приїхали в Київ. Да, і от, але слідство не встановило, звідки вони дізналися точну адресу. Да. І я думаю, що це вже не буде встановлено, оскільки, ну, так, я розумію, активні слідчі дії проведено, допити проведено, бо більше того, навіть допитували, ну, широке коло причетних. Ну, все, нікому там фактично це не цікаво пушити тепер. І от виглядає так, як от мій адвокат пояснив, от з юридичної точки зору. Скоріше за все, справа навіть може бути перекваліфікована в хуліганку, а хуліганка – це вже така, знаєте, не тюремна відповідальність, тобто там нема навіть натяку на те, що хтось піде в тюрму чи ще щось таке. Тому, я ж кажу, таке враження, що справа зіграла свою функцію пари в свисток на початку, ну, щоб от держава відреагувала, відкрили провадження, там, дослідимо. Але, зрештою, все це перетворилось на чорті шо, і фактично, ну і сам Зеленський просто підтвердив, що не буде діла. Да. Да, мене не цікавить, хто там замовник. Це він говорив на прес-конференції по Бігусам. Його не цікавило, що встановили, що його служба безпеки України провела це з використанням велетенського ресурсу власного. А його каже, а мене не цікавить, хто замовник. Ну, чи то його не цікавить, бо він знає, хто цей замовник, і тоді це дуже справді неінтересно, коли це вилізе в паблік. Або ж він просто демонструє от свою зневагу і нехтування до медіа взагалі. В будь-якому разі на прес-конференції журналісти це, як то кажуть, схавали. Це не викликало ніякого ні обурення, ні критики, нічого. Ну і взагалі прес-конференція взагалі завершилась оплесками присутніх там не тільки журналістів, а й інших учасників. Тому ось маємо такий результат, де поліцейська справа по моїй квартирі просто один з елементів от такої загальної нормалізації суспільства
як-то, в перехідному стані від демократії до автократії. Тобто нормалізується з кожним кроком все більше зневажливе ставлення до журналістів. Я ж кажу, це не тільки моя історія, це, на жаль, історія зараз дуже багатьох журналістів буде. Є таке. Я, до речі, нагадаю, що головний редактор Цензурнет Юрій Бутусов прямо багато разів заявляв, що особисто президент Зеленський є замовником і справи Юрія Ніколова, і справи Дениса Бігуса. Тобто, що особисто президент давав ці вказівки. Тут, звісно, ми нічого не можемо сказати, так це чи ні, але я просто значу тільки одне. До речі, як ви думаєте, пане Юрію, ті люди, які замовляли оцих клоунів, які під ваш дім приходили, вони ж там розказували, що там людина, яка представлялася СБУшником, говорили. Це теж був ДЗНДшник? Дивіться, от встановити от особу цієї людини зараз вже неможливо, оскільки її повикреслювали з усього. Так, от. Зараз це не має великого значення, оскільки в мене вже просто є просто більше розуміння, хто там на горі цим опікувався питанням. Виконавець, чи був то ДЗНДшник, чи то ні, СБУ, от вже зараз немає жодного значення, оскільки більше зрозуміло, що залучено справді там, скажімо так, без офісу президента і дотичних до нього персонажів тут не обійшлось. І велика, на жаль, кампанія от в публічному просторі, яка от вилилась просто в те, що всі побачили, справа по мені, по Бігусу, да? На жаль, такі агресивні дії по журналістам торкнулися набагато більшого кола. Відомих в Україні журналістів, важливих. Частина з них, наскільки я знаю, як то кажуть, завалили піздак, щоб не розхитувати ситуацію ще далі, оскільки, умовно кажучи, дискредитація України таким чином на Заході ще додатково вплине на виділення допомоги. Тому, як то кажуть, на жаль, але чи на щастя, журналісти зараз виявляються більшими громадянами, ніж ці нехороші люди, які все це влаштовують. Утишки, хороше слово. І насрада не проти. І інтелігентне, майже. Тому журналісти в черговий раз проявляють себе краще, ніж ті люди, які сидять на потоках і захищають своє право займатися корупцією далі. Ще один свіжий наброс. Коли був арешт Пашинського, телеграм помийки Банкової публікували історії про те, що, значить, скоро вони публікують інформацію про те, що ви, хто ще, Тетяна Ніколаєнко, моя дружина Данилюк, Марина Данюк-Ермолаєва і так далі, вони всі прокляти. Дивно, що мене туди не вписали. Мені обідно. Ні, я бачив фоточку в одному з якимось набросів. Фоточку просто нас двох вони поставили, нашу фотографію. Це ж таке. А прізвище не написали. Мені дуже обідно. Ви там, ублюдки, напишіть, пожалуйста. Я ж теж люблю, коли мене піарять так. Ну, якщо серйозно, то... Ви ще й людина Пашинського, виявляється, так? Оказується, так. Да. Ким я тільки не був, да? От мене при кожному режимі звинувачують в роботі на когось, чи з попередників, чи з опозиціонерів. Доходить до того, що мене прихоботом називають, насправді. Я от абсолютно щиро переконаний, що коли влада зміниться і... А вона зміниться? Дивіться, рано чи пізно все у нас змінюється, а ми лишаємося. Як Путін, да, змінюється? Я пережив вже багато президентів. Я займаюся розслідуванням у сфері корупції з часів Кучми. Wow. Тому я пережив багатьох президентів, але не багато президентів пережили мене, як то кажуть. А от тепер СБУ запишеться як погрозу, пане Юрію, 100%. Поки у нас демократична країна і у нас змінювальна влада, яка вирішується, то я сподіваюся, що влада буде змінюватися. І тоді мені буде цікаво, от зефірки, чи будуть мене звинувачувати в тому, що я там підтримую зефірок, там, чи я являюсь там зефілом якимось. Ви знаєте, хто? Ви прихильник сектори макаронного монстра, пам'ятаєте, така була? Ні, чесно. Це типу така релігія. Коротше, я не буду пояснювати, вдома погуглить, що таке секта макаронного монстра. Тобто, я щиро переконаний, що будь-яка влада, вона просто в мене завжди органічна діюча влада не любить. Оскільки я завжди займаюся розслідуваннями діючої влади, діючих оборудок. От ті, які прямо зараз відбуваються. Я слідкую за великими грошами. Де великі гроші, там наші гроші за ними слідкують. А де великі гроші? Вони тут і зараз біжать. Так, можна займатися якимись історичними розкопками, але хто ж тоді буде слідкувати за розпилом тут і зараз? От тут і зараз, да, ми займаємося цими багатомільярдними речами. От зараз великий привіт тим, хто сидить на потоках обленерго. Готуйтесь. Давайте так, з чого почнемо? З Міноборони чи з вашої закупки? Давайте з Міноборони, бо обленерго це у нас в майбутньому поки що. От Міноборони просто зараз все відбувається.
дивитися. Те, що я просто так для маленького вступу, друзі. Якщо ви підписані на, ну я, наприклад, у мене блоками там, наприклад, от у мене телеграмі там блок АПшка, така-та прізвище, таке, та я ж цих лайнометів отак сприймаю. Так от, от майже всі лайномети зараз останні тиждень, ну, майже місяць, у них постійно йде кожен день вал заказухи, проклятий Жумаділов завалив торги, а тепер вже і публічна інформація про те, що ота вся мафія, як це сказати, харчова в Міноборони, тепер вже прямо кидає ультиматум, що, типу, мовляв, якщо ви нам під нас не будете прописувати, як раніше, умови, ми взагалі не будемо годувати військо. Що відбувається з Міноборони? Розкажіть, будь ласка. Це, на жаль, не з Міноборони відбувається, це відбувається з усіма нами. Це просто так. Я такого трешака, чесно кажучи, от ішов сюди згадав. Не помню. От щоб от так, отакі Кучмі такого не було. Був Кузьмук, Білоконь, Кравченко, порядок був. Люди понімали, де хто, що, як. От до я чого ще пришли. Як прем'єр-міністр Пустовойтенко закривав червоних директорів у себе в кабінеті на ключ. І не виходили, поки собаки податки не заплатять. Ну що, тепер давайте вибачимося перед Кучмою нарешті. Хороший був президент, не то, що зараз, порядок був. Все, мовчу. До чого тут дійшло? Тобто, от уявіть, у нас оце мільйонне військо наше, от яке воює і стоїть в різних частинах. Частинах України, воно починаючи з квітня, можливо, з травня, може залишитись взагалі без постачальників харчів. Клас. І не тому, що там Жумаділов якийсь кривий чи щось Міноборони не таке, а це реальний ультиматум, який от просто юридично прозвучав вчора від постачальників харчів. Вчора вони масово відкликали всі свої пропозиції з тендерів, оголошених на другий квартал поточного року. Ну, то, що в квітні стартує. Тобто, першим рішенням ці прокладки через суд домоглись, аби на ці тендери не прийшли рітейлери. Ну, от просто, щоб рітейл просто злякався, не прийшов. Оці зрозумілі нам магазинні мережі. Які, ну, там є нюанс з ними. Мені нещодавно пояснювали, що проблема в тому, що рітейл сам не дуже хоче по одній простій причині. Рітейлу треба одразу дуже жорстко, чітко прописана вся логістика. А їй неможливо там всю прописати. Чи вони кажуть, ну, то знаєте, тоді, чому, дай, знаєте, чому неможливо прописати? А тому що, подонки, начпродовська мафія, оце, яка вже сидить в генштабівській вертикалі, оце в ЗСУшній силах логістики, вони не дали дані про те, як фактично у них відбуваються поставки зараз. А як же безпека? Даш дані продовольчого складу, туди тобі Іскандер прилетить? Так, чи ці ж дані у цих прокладок є. Тобто, в прокладках є повна інформація, у Міноборони немає. Тобто, ЗСУшна оця начпродівська шобла не дає мінобороновцям для того, щоб вони могли сказати рітейлу, дивись, рітейл, от в березні постачання було отаке. Ну, от тобі на наступний місяць. До речі, цієї інформації нема взагалі. Воно все на якихось папірцях, нічого не оцифровано, нічого немає. Оце ж оцю пісню співали, що там рітейлу того не вистачає. Окей. Рітейлу щось не вистачало, напружитись булки можна. Справа в тім, що рітейл це ж не інопланетяни якісь, да? Це наші українські компанії, які, на відміну від цих прокладок, повністю підконтрольні державі, оскільки вони білі, вони податки платять. Тобто за ними не треба бігати і дьоргати їх там з уголовними обшуками. По-друге, треба, коли треба побачити. Ні, коли косячить, так, але в тому сенсі, що це можна. А як ти глиняну спіймаєш? Сидить собі в Хорватії, да, в одному з не її готелів, да? Крутить на одному стержні тут всю нашу армію. Так от, рітейлу інформацію надати можна, але для цього ж треба, ну, напружитись, да, і піти з рітейлом домовлятись. Але ж кажу, рітейл оці прокладки відшугали від нормальних відкритих торгів, ну, поламали от всю історію, яка юридично могла б це бути, ну, законно, умовно кажучи. А потім самі відкликали свої пропозиції, типу, ми не будемо торгувати. Типу, ну все, солдати, що, бери автомати, іди, добувай собі їжу. Ну, от як це? Я абсолютно вірю в спроможність великих рітейлерів забезпечити армію харчами, оскільки мова йде не про те, щоб постачати там на фронт 400 видів всякого різного. Знаєте, від орігано, семен льна, сетра охолодженого і так далі. Чія. Да, чия. Вони є в каталогу, але хто їх там це. Так от, ці рітейлери зараз постачають харчі по всій Україні в прифронтові зони. Ну, в Краматорську що, нема тебе? Та й не тільки в Краматорську. В Дружківці є, там, прямо до лінії фронту. В Константинівці є? Є. Ну, в Константинівці, ну, якісь є. Я не буду в Констахі, просто там зараз кажуть, просто, ну, просто бум сервісний. Там просто в магазині лопаються. Да. Тому доставити можна всюду. Для рітейла не є біномом Ньютона оця доставка. Це, знаєте, не шахтарів з-під землі достати і сказати, а тепер займайся торгівлею харчами. Ні.
Це саме харчовики, які є найкрутіші в Україні. Домовитись можна. Якщо у рітейла є якісь сумніви, що цим не варто займатись, я думаю, що у Верховного Головнокомандуюча і його вертикалі мають знайтись аргументи для переконання того, що харчуванням солдатів за 50 мільярдів гривень на рік варто займатися. І засняння татар? Да. Угу. Але наші рітейлери з іншого боку теж прекрасно розуміють, що інвестняння татара вже ж він, як то кажуть, сьогодні ти з ним говориш як з інвестнянею, а завтра як Мазепа йдеш в СІЗО. Ну, от, власне. Тобто є оце велетенські ризики. На жаль, держава його створила сама. Ну, Верховний Головнокомандуюч, на жаль, цей ризик забезпечив тим, що він якраз і захищає оцей діючий уклад. Так. І оця купа страхів призвела до того, от я не шучу. От сьогодні закупівельники Міноборони взагалі вийшли на прес-конференцію з терміновою, щоб пояснити, який піздець твориться з харчуванням. А окей, а ну тобто, окрім ритейла, ніяких інших варіантів нема. Ну от так. Я реально не знаю, хто ще в Україні займається поставками харчів по всій Україні. Тобто це картельна змова класична, по суті, яка вже вийшла. Картельна просто... змова. Прокладок, які потурали абсолютно всі. І навіть правоохоронці, які мали просто виконувати свою роботу вже давно, ніхрена не зробили за весь цей час. А НАБУ, хоча НАБУ не знає, чим воно може там займатися, НАБУ. У нього є, до речі, кримінальне провадження по харчам. Єдине, що вони за цей рік сподобали, за прес-реліз, що да, у нас право є, ми займаємося. Ну, понятно. Тобто, але, як то кажуть, під час всіх упражнень жодна глиняна не постраждала. Ну, от, всі оці... А як же Гринкевич? Зараз вам 5 телеграм помийків розкажу. Ну, так, да, Гринке... Главна проблема наших – це Гринкевич. Гринкевич, який там півтора місяці в одну область поставляв чи в дві. Ну, бред, ну, от, вообще, свої кобили. Ну, от, для мене дуже показовим, тут якраз є... А хто їх покриває? Хто їх покриває? Mm-hmm. Ну, тобто, вони що, самі по собі такі? Оце були? Наш діпстейт. Дивіться, оці всі полковники, от історія про Козловського, я не дуже, я нагадаю просто нашим слухачам, про полковника Козловського, це якраз з ЗСУ, це з Генштабу, це не Міноборонівська вертикаль, це саме Начпродівська вертикаль. Логістика, так? Да, це саме те управління в ЗСУ, яке відповідає за безпосередню прийомку харчів на місцях уже от, погонами. Значить, це саме його управління саботувало надання інформації про фактичні поставки, от те, що є зараз. І це саме той полковник, родина якого торік зняла в банкоматах Хмельницького 17 мільйонів гривень, отриманих у вигляді відкатів від постачальників харчів, за те, що вони привозили на військову частину, умовно кажучи, мішок картоплі, а по документам записували, що два. І привозили говно якесь, а по документам записували, що перший сорт. Угу. От, так от, це зафіксовано в матеріалах кримінального провадження. Там вже навіть арештовували майно родини полковника цього. Але сам полковник залишався на роботі. Його ніхто не приймав. І ця історія, от я знайшов коли цю справу в судовому реєстрі, минулої, там, це восени було ще. З того часу щось змінилось? Ні. О, і оце є там відповідь. Дивіться, змінюються президенти, прем'єр-міністри, міністри оборони, а оці полковники лишаються постійно, глиняні лишаються. Я вперше прізвище Тетяни Глиняної в рота взяв десь понад 10 років тому. І коли... вони заносять, умовно кажучи, інакше? Вони вирішують завжди питання, хто б не змінювався на вершовичку вертикаль. Вони залишаються друкарським апаратом грошей. Вони друкують гроші для кожного, хто стає керівником. І от чи знаходиться сили у кожного наступного керівника відмовитись від цього друкарського апарату? Іноді так. Наприклад, у 2015 році спробували завести Митро Кешенкері. Ну, тобто відомий супер-пупер. Його так тоді обгавняли і влаштували такі скандали. Митро з тих пір більше не потикає носу на поставки. Звинуватили, що сосисками з Митро отруїлись солдати. Ну от, це був настільки брідовий фейк, що, але все, він не йде бізнес більше в такі історії, отак от, запросто. Були спроби ще? Були. Але вони завжди призводили до одного. Як то кажуть, повзали на попередні позиції. Ну, от, власне, у нас є команда Умєрова, є пан Клименков, здається, да, який відповідає за це питання. І що їх, яка їх позиція, що вони збираються робити? Ну, їхня позиція зараз мені доводить те, що вони, так, вони не хочуть приймати собі цей друкарський апарат грошей у підпорядкування. Вони справді хочуть його позбавитись. Так, респект. Тобто, якби вони хотіли зберегти попередні правила гри, повірте, вже все було б чики-дріки, і отак от би не іскрило. Але от виявляється, що харчова мафія використовує такі інструменти впливу проти лома, на які у нас нема прийому.
І цими мовами називають, що отам на телеграм-каналах щось на когось це вплинуло. Нажумоділо. Ні, що навіть не нажумоділо, що впливає. Арсена психіка нормальна, він витримає. Головне інше, що оці помиї впливають на народних депутатів, якихось на представників офісу. І вони починають в внутрішніх своїх тележках, там в чатиках, от одне, ой, бачиш, а воно ж таке, ой-ой-ой, оце ж нехорошо, некрасиво. Блін, а тут ще хоп, такий ДБР стає, такий, типу, Арсен, якщо ти заведеш сюди рітейл без отакої-то процедури п'ятої коми, там шостої папірчика, типу, тобі небо в алмазах, тобто в клеточку, типу, і воно впливає. А хто це робить? Це саме робить отой Deep State. Це не Зеленський взяв зі стула і сказав, оту мафію мені зберегти. А чому Зеленський не може це вирішити, як в наставці Верховного Головнокомандування? Безумовно. Одним словом, я вибачаюся. От. І у мене таке саме питання. І тут, сорян, що я вже перестрибую через голову Умєрова, да? Він, на жаль, чи на щастя, він всього-навсього міністр оборони. Тобто, але мова йде про харчування всіх ЗСУ і не колись. Березень ось заканчується це цей квартал. Це останні контракти. Так, да, все. А далі? Ловіть оті глиняних, називається, да? І будете у квітні курити цигарети і думати, типу, а що ж делать? А що солдат голодний? А чого ніхто не привіз? Ой, а жомаділа винуватий, да? Надо його знімати. Давайте назад департамент закупіть. Давайте просто все відкатимо назад. Хорошо ж працювало. І от саме це, от подоночна мисль, постійно продукується на закритих нарадах в міністерстві і в ЗСУ. На от їх, от, знаєте, де полковники збираються. Mm-hmm. І так, давайте відпрацюємо питання оце постав. Да, ми оце відпрацьовували, і оце бачимо, що оце діюча система, вже вона була не така вже дуже погана. Тож журналісти щось ото там бухтіло. Але ж воно, бачите, діло, солдат же ж був не голодний. Нагодований, да. І воно таке, і оце створюється. Так може тоді нічого не робити. А може, ми тоді взагалі щось змінюємо? Ми воюємо. А чому ми взагалі від Путіна відбуваємося? Може, ми такі самі, як росіяни, справді? Може, нам оце не треба ці витребеньки, оце демократія, оце щось чесний, прозорий там бізнес який-то. Давайте жити у тому, жили всігда. Не жили хорошо, нічого й починати, да? От що продукує оце... Мал то помал туди да. Але оце ж корупційний діпстейт, оцей глибинний, оцей, це як називаю, низовий оцей штат, який ніколи не зміниться при змінах верховної влади. Саме це і продукує. Тому що це і є ота корупційна скріпа, без якої цей діпстейт подохне. І він здатен затягнути нас усіх за собою в могилу, аби ми на нього не впливали. Ну і от продовжуючи історію з Міноборони, а що робить тоді? От даним, оце ну класичний mm-hmm. саботаж, нас ставлять, вибачте, всіх по зузю. І що має зробити держава в даному? От ваша, от ваша не те, що рекомендація, але mm-hmm. що робити? Мене знають, що я багато років займався антитрастом, боровся mm-hmm. з монополістами і так далі. От у мене є тут стійке відчуття, що от оцей картель оцих прокладок ми можемо вишибти тільки зараз от таким прямим методом, які, до речі, прокладки нам самі і дали. Вони відкликали свої пропозиції з тендеру, все, тендери зносяться. Mm-hmm. Що виникає? Нагальна потреба. За нагальною потребою держава має йти домовляти з ретейлерами, просто щоб замінити оцю цю шоблу і забути її як страшний сон. І це реально абсолютно? Ну, дивіться, стати і прийти поговорити, я думаю, що це реально. Ну, так. Щоб ретейлери сказали, да ні, у нас тут оце, у нас особлива думка якась. Я не думаю, що власники великих мереж скажуть, що ми не хочемо годувати солдат, тому що я тут не дуже розумію, як мені машину картошка закидати. Та ну, камон, да. Тобто, хлопці, ні, ну, так не може бути. На жаль, країна стоїть таким раком, і раком ставлять її не тільки Путін, а й ще й внутрішні корумпанти. Хлопці, всі маємо напружуватись. Ну, тому мені здається, що вихід полягає в цьому, а вийти вже потім з нього в цивілізовані там тендерні закупівлі легше легкого. Просто май сміливість зробити великий крок. Ну, пане Верховний Головнокомандувач, флаг вам в руки. Ставка Верховного Головнокомандування, РНБО, що там ще вам не вистачає для повного щастя, зберіть, де й зробіть. Добре. Тоді моє постійне питання, яке я постійно пану Юрію задаю, питання звучить так. Що у нас по системній корупції? Взагалі, от ми ж постійно з вами говоримо, то ви кажете, що от я дуже добре пам'ятаю, коли пан Юрій перше сказав, що здається, тепер вони красти з доходів перестали, тепер вони крадуть з видатків, так? Я так розумію. Це, ну, в общем, навпаки, трошки навпаки, да. Так, да, і ми продовжуємо слідкувати за корупцією на видатках. На видатках це тендери.
ну, умовно кажучи, коли держава платить за якусь послугу комусь. Так. Тут все продовжується і реально покращується. Це просто дуже прозорий сектор завдяки тому, що ми давно створили систему Прозоро, дуже круту, створена екосистема споглядачів за тим, що там відбувається. Ну, от, наші гроші, наприклад. Ми існуємо ще до Прозоро і слідкуємо за закупівлями, і наші спостереження продовжують говорити про те, що да, зараз ситуація реально покращується. Ну, наприклад, слава. Зараз вперше от, закупівля дронів, ну, от імпортних оцих от, да, я бачив Мавіків, да. Переводиться, так, скажімо так, на нову процедуру, дуже цікаво, да, в нове агентство при Міністерстві оборони. І, ну, і я очікую, що продовжиться цей тренд на те, що у нас, як то кажуть, Мавіки не будуть по 200 тисяч, як воно то бувало у іноді у інших замовників раніше. От, але корупція на доходах в цьому ж сенсі продовжує квісти й пахнути. Оскільки ж корупціонерам, як то кажуть, те, що всякі оці подонки Сарасята і Західу це дивляться на тендери-шмендери і постійно дзвонять оце, от, типу, Владимир, як же так, ми же договорювалися. Від цього ж гроші на там підтяжку губок у коханої там чи на приватну школу десь в Англії для своїх діточок не перестають бути менш потрібними. Ні, тобто десь прикурювати ж треба. Треба. Бюджет середнього корупціонера через війну, що він має постраждати? Ну, можливо, на місяць постраждав там чи на два. От, але ж все має. І тому тирити десь вже треба. І тому я думаю, що от значна частина перекочувала цю корупцію на доходах. Тобто це ті гроші, які держава мала би заробляти, але не заробляє, бо сидить якийсь чорт, можливо, правоохоронець. Да? От, наприклад, ну, класично, правоохоронець, митник, податківець, який просто з когось бере хабар за те, щоб ти не доплатив в бюджет якусь штуку. Ну, от, мав би заплатити там 100 гривень мита чи там за цигарки, чи податку за там за ПДВ. А платиш менше. Чому? Тому що комусь дав хабар. От, і тому я думаю, що от в цих сферах корупція зараз така нагліша. От ми це іскрить просто так вже, що ті бізнесмени, які дозволяють собі відкривати рот, швиденько йдуть в тюрму. Я такого з часів Януковича, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб у нас отак, як цього року, там, цієї зими, стільки от, арештовувалось і кидалось на нари, ну, в СІЗО маю на увазі, за якісь злочини, ну, які такі, знаєте, дуже старі. От десятирічної давності кримінальні провадження. Тобто, і це досить масово. Або ж за такими дуже надуманими якимись такими обставинами, що, наприклад, ой, він під час війни отут нам на 2% більше заробив, ніж держава дозволяла. Тобто, таких кейсів, ну, на жаль, дуже багато. Я реально от, такої вали не спостерігав давно. Я просто хочу зрозуміти. Вимагання живого кешу. Просто вимагання живого кешу. І отут в мене таке враження, ну, от, знаєте, це, можливо, конспірологія, але це виглядає просто дуже так, що це вигідно саме ворогу. Нашому ворогу Росії, щоб ми дрючили всередині той живий бізнес, який генерує додану вартість саме всередині України. Тобто наші правоохоронці не бігають за племінником «Слуги народу», який привіз курточок турецьких на мільярд. Як його там прізвище? Касай. Касай, да. Тобто не бігають за його цим гандболістом, якому якось так життя прокатило, що Міноборони заплатило мільярд за повністю куртки. За маміною черешенкою нашою. Да, за черешенкою не бігають. Але за виробником пожежних машин, які потрібні гасити пожежі от від обстрілів, від усіх цих, бігають. Легко аж бігом. За Києвгума бігають, да, за всіма бігають. За імпортером зброї бігають, за виробником зброї бігають. Да. Ну, от, що саме цинічне, бігають рівно за тим, що як то, покращує нашу обороноздатність і взагалі спроможність держави України як країни. Давайте от спробуємо. От, це от у мене не вкладається в лінійну логіку, що просто ми хотімо кушати. Ну от дивіться, от власне, я якраз хотів, щоб понятно, ми зараз можемо в кожен кейс залізти, але ви це можете окремо зайти на сайт «Наші гроші» і прочитати, там все розписано. Мені цікаво, щоб пан Юрій, ми спробували з паном Юрієм якісь такі типу тенденції. Тобто, ну окей, понятне діло, що є татарський фактично повний контроль офісу президента за всіма правоохоронними органами, є БЕП, за який йде боротьба, щоб, не дай Бог, його там є податковане, не реформовано, митниця не реформована, це понятно. Але, ну, у нас же ж, типу, з одного боку, Зеленський збирає цей бізнес, там, про щось з ними говорить, якісь там ради створює і так далі. Тобто,
Це що? Відбувається просто тому, що у нас хренова керованість, і Зеленський просто не розуміє вже, що відбувається в його вертикалі? Чи це що? Чи це вимога генерації кешу з самої гори, а Татаров просто робить те, що йому кажуть? Хороше питання для слідчих, чесно. От хороше питання для допиту з поліграфами і так далі. У мене ж, звісно, відповіді немає, оскільки я не те, що не знайомий з Володимиром Олександровичем. Ну, я єдине інтерв'ю у нього брав ще там в 2005 чи 2006 році, і з того часу більше ніколи не перетинався. От, тобто, я не знаю, що відбувається в його голові, але факт на обличчя, як то кажуть. Ось збираються з бізнесом порішати проблеми тиску, сидять, домовляються, виходять. І після цього там Мазепа йде в СІЗО. Ну це як взагалі? Я просто не розумію. Це що? Типу, закриття рот це означає? Типу, да? Типу, нічого не буде. Ну, дивіться, ми вас всіх поймаємо, всіх посадимо. От бізнес цього і зробить висновки. Тобто унормовується ситуація. Ну, то наступна норма така, що типу, да нам похер, що ви там бухтите. От бізнес і всі українці до цього звикають, що можна отак от. І ніхто нікому нічого за це не робить. Бо у нас воєнний стан. Ну, у нас воєнний стан. І ніхто нікому нічого за не робить. Нормалізація от відбувається в гіршу сторону. Так, я хочу зрозуміти, це бажання зберегти владу, чи у нас там російська агентура місті з господином Зеленським тоді сидить? Ну, типу, давайте вже якісь пробувати дефініції давати, бо просто дійсно те, що відбувається, те, як ця людина захищає Татарова, це просто це не піддається. Просто коли виходить цей позоріще, от це позоріще на прізвище Лещенка, кому він там інтерв'ю давав, не суть важливо, розказує, що Татаров, от на днях буквально було, що Татаров це прям дуже корисна людина, ви не розумієте. Да, я серйозно кажу. На ньому стоїть земля українська. Ну, як казав, 5-6 незамінних менеджерів, без яких України не буде. Да? Ну, тобто я просто не розумію, це що таке взагалі? Ознака автократії, як на мене. Тобто я в наукових термінах, скоріше, згідно про це говорити, це ознака автократії, тобто людина отак от уявляє, що держава – це я. Пам'ятаєте імператор французький? Ну, це Людовік XIV говорив. Держава – це я. Перша людина, яка вважає перший абсолютний монарх. А він так і каже, я воюю, згадайте. Так це ж я воюю. Ну, от, типу. Тобто в його уяві воює, ну, не в уяві, вибачте, а в його картині світу. Війна відбувається таким чином. Є я і моя команда молодая. Ми робимо щось важне, щось нужне. А бізнес, чому ми... А всі інші – це обставини, які заважають або допомагають. Тобто парахаботи. Ні, або ж допомагають зефірки якісь. Тобто от там картина от в таких кольорових коричнево-зелених цвітах, я думаю, так і... Не коричнево, бордово-зелених цвітах так і залишилось. От така от картина. А, тобто Мазепа парахабот теж був, наприклад. Ну, виходить, всі, хто проти. Парахаботики, да? Ну от, як вчора вертикальці, я у вас в Фейсбуку, здається, побачив, це скрін, телеграм-канал прес-секретаря Офісу Президента, анонімний телеграм-канал прес-секретаря Офісу Президента повідомив у відповідь на те, що Фейсбук ліг по всьому світу, там написали таке, ну що парахаботики, більше негде писати свої вибори. Ну, тобто, ставлення до того, що всі, хто в Фейсбуці, це парахаботики. От воно що. От це їх світ, от такий уявний. Він у них досить чорно-білий. Тільки от чорне – це у них має бордовий колір, а біле – це у них зелене, власне. От і все. Оце їхня примітивна отака от історія, як на мене, із якої дуже багато, до речі, що з пояснення слідує. Інстинктивна жага влади і так далі. Ну, ми ж, давайте тоді скажемо, а скажемо, бе, ну, з такими розкладами ніякої перемоги війни нам не світить. Не готовий я про це говорити, от в координатах таких, що світить, нам не світить. Ну, а як, я навіть не знаю, що нам перемогою зараз можна назвати в війні. Бо я постійно про це з усіма гостями говорю, що може бути для нас перемогою, враховуючи ці обставини. Там різні є відповіді. Да. Я, от реально, я, що для нас може бути перемогою в війні, я ставлю собі питання ще з весни 22-го року. От я пам'ятаю, що тоді от прийшов в редакцію до бігусів і от там усіх опитування влаштував. Більшість тоді говорило, що це про вихід на... 23 лютого, так? Ні, на вихід на кордони 91-го року. Ну от, що так, от тепер ми от... Раз наш так, то ми назад, от так от, типу. Я просто запам'ятовував, хто що казав, але от для мене особисто от не було от такої, ні тоді і немає зараз такої чіткої дефініції перемоги нашої. Я не знаю, що назвати перемогою, така, щоб константа надовго. Бо в нас же ж як, от, 2 місяці проходить і вже все змінюється. Ну так. Да. Добре, давайте на секунду з горних висій перемог і поразок повернемося до корумпантів, як ви кажете.
Окей, ну з Міноборони ця історія зрозуміла. Де ще, умовно, найбільші проблеми, ті, які от прямо говорять про якусь системну проблему корупційну в Україні? В які сфери? Все так само, енергетика, да, все дороги, так само. Та, чи що там, ні, укриття. Дороги, зараз, здоров'я, дороги, до речі, дуже важливо. А 17 мільярдів на дороги, бо це ж свіжа історія. Да. До речі, я ж, ви мене знаєте, я дорогами займаюся. Я фактично єдиний, хто займається таким будівництвом. Ви агент Амірханяна, Голіка і кого ще? І Кирилла Тимошенко, точно. Так, я всі. От, значить, станом на зараз дорога в ситуація в дорогах, вона не катастрофічна, вона просто нульова. От просто нуль. Нічого не будують. Не будують взагалі. Ні, не то, що практично, нічого. Грошей на дороги геть нема. Єрмак ще минулого року забрав всі бюджети у Кубракова. Тобто в проєкт бюджету було заложено 0,0 на будівництво і ремонт доріг. І так це і залишилось. На цей рік виділили от 17 мільярдів, ті, які вже всі чули. Це експлуатаційне утримання. Це, от для українців пояснюю, експлуатаційне утримання – це посипати дорогу сіллю, почистити від снігу. Ну, це, щоб ви на своїх машинах могли проїхати, куди ви там їдете собі. Це така сума величина виходить. Половина суми. Половина суми – це борги минулих років. А-а-а. Половина зразу там в унітаз от, зливається, все. Просто раніше виконане. Там лишається 8 мільярдів, що от, в масштабах всієї України, я от, дуже легко можу пояснити таким чином. 8 мільярдів зараз це при курсу 40, ну, плюс-мінус 40, так? Це у нас скільки? 200 мільйонів доларів. Ну, от таке, так? Запам'ятаємо цифру. Це на весь рік зараз, по всій Україні. Це небагато. В 2021 році, останньому перед вторгненням, з бюджету на ремонти доріг було виділено 110 мільярдів гривень. І це при курсі 25. Тобто це скільки там? 4 мільярди доларів десь, да, виходить? Mm-hmm. І так, 4 мільярди доларів перед вторгненням. 200 мільйонів тут. Ну, от просто для пояснення сумасшедшої різниці. І ще раз, експлуатаційне утримання – це посипати дорогу солью, почистити від снігу, поставити збитий стовпчик, щоб ти, дебіл, бачив, латку, куди латку їдеш. Якусь, і якусь яму залатати. Просто тупо залатати, щоб ти свою осьову там не розвалив. Ямочний ремонт наш любимий. Ну, да? Він завжди є. Да? Ну, коли в тебе ямка, ти ж не будеш весь кілометр дороги ремонтувати. Все. Тобто... Тобто зраду тут відміняється? Та вообще ніякої. Я навіть в наших грошах, я припинив навіть уже окремо слідкувати за дорогами, тому що їх тупо нема. Держвідновлення не проводить взагалі тендери на ремонти доріг. Там максимум, що було ремонти підірваних мостів, ну це коли реально треба, ну нема сполучення з частиною. Ну там Чернігівська, Київська область, Сумська. От вони це замовляли ще 20 років. Зараз і це припинилось, там вже й мостів фактично немає. І от експлуатаційне утримання. І це ще й утримання, ще от я масштаби його показав, це копійки. Що у нас з енергетикою? В діючих оцих там історіях, от там от все живо, інтересно, і квадратно. І про енергетику, так? Да? Давайте поговоримо. Тобто гроші в енергетиці, як то кажуть, кращими не стали. Ну, збитки енергоатому нікуди не поділись. А коли комусь, як то кажуть, десь у когось виникає якийсь збиток, то хтось десь же ж прикурив гроші, що у нас же ж платяться. Тут, для прикладу, знаєте, Харківобленерго, одне з найбільших от в Україні, ну, фізично, та, от це зрозуміло, воно державне. Змійська ТЕС, Ні, Змійська ТЕС – це воно в центрі енерго. От самих обленерго, це те, що от, постачає електроенергію на мешканцям, на заводи, просто провода. По магістралі, понятно. Да, магістралі, провода, оце все. Воно зараз винно, якщо не помиляюсь, 5 мільярдів держави. От кого і з різним. Тобто 5 мільярдів кудись ділись. Де? Це так інтересно. А воно державне. Воно повністю державне. І туди дуже бояться заходити різні контролери, перевіряючи. Чому? А вони всі бояться татарівського іго. Я не знаю, як це працює, чесно. Але вони кажуть, зайдеш сюди, получиш від Татарова. На енергетику саме, да. Так? Ні, прямо в Харківобленерго. А, я певно. Тобто, і такого добра там зараз буде. Я кажу, я от зараз почав розбиратись з історією по керівництву державним сектором обленерго, саме обласних компаній. Їх 6 штук у нас. Тернопіль, Хмельницьк, Харків, Запоріжжя, там Чернігів, і ще одне, яке забув так зразу. Тобто, з ними дуже цікаво зараз буде виходити. Там прямо зараз іде зміна менеджменту.
І так виглядає, що може це бути свідчити про те, що держава, не приватизуючи фізично акції компанії, може дозволити комусь призначити свого директора. А вже свій директор поставить прокладку, з якої будуть гроші з обленерги витікати. Тобто зараз відбуваються дуже цікаві процеси, які, як на мене, свідчать не про те, що ми воюємо, а про те, що хтось десь живе абсолютно таким мирним, схемним життям. Я не знаю, чому так. Чому так зникло відчуття небезпеки, ну, з печерських пагорбів, бо саме звідти йде оця імпульсна система по нервовим закінченням повсюду. Тобто хтось вже у нас про заморозку думає, да? Я не знаю, у мене таке враження, що да, я ж кажу, у мене просто, от я коли бачу різні заяви, ну, от, і різні дії, у мене таке враження, що ми вже не про війну. Це коли пан прем'єр-міністр, да, те, що ми з вами говорили, виходить і розказує, як держава збирається віддати Запорізьку АЕС, там що-то. Ні, не віддати. Запрошує інвесторів в майбутній розподіл електроенергії з Запорізької атомної станції. А в мене скромне питання, а ми її вже відбили? Ще ні, але інвесторів вже запрошую. How can this be? Як казав один німець юрист, коли він приїжджав в Україну, от, ти йому це розказуєш, він так сидить, чувак так сидить, так випиває соточку, каже, how can this be? Або хтось що знає, або хтось думкою радіє. Ну, от у мене нема на те іншого пояснення. Ну, як відомо, хто радіє думкою. Юрій Ніколов? Ні. Я жартую. Я не цією думкою радію. Я жартую. Добре, якщо підсумовувати нашу цю прекрасну розмову, дуже оптимістично, друзі, як завжди. Все, як ви любите. Я тепер, в мене новий мем народився. Як говорив, слава Богу, покойний Владлен Татарський. Все, як ми любимо. Да? Ну, я до чого веду. Чи можна сказати, що знову відчувається запах, от те, що ви сказали? Ну, тобто, я дуже добре пам'ятаю, коли у 23-му році, певний час, коли от ви на мене на ефірах, пан Юрій говорив, що типу, ну от як-то от є відчуття, що вроді як чуть-чуть. Зараз опять пішло по корупції, якби загальне. Ні, дивіться. Загальна температура. Загальна температура, я думаю, не зросла. Зростає загальна жадібність. От, і градус відвертості. Оце зростає. І да. Саме те, що йде від влади. Так. Це йде точно від влади. От є таких купа різних ознак того, що влада охрініла, ну, охрініває в доску, коли чіпаєш її глибинні інтереси. От сьогодні, наприклад, стало відомо, це народний депутат Ярослав Железняк повідомив про непідписання одного дуже інтересного закону. Це закон від нас вимагав МВФ. За надання кредиту в 1,5 мільярда доларів за те, щоб ми, от у нас було на виплату пенсії, от оце все. Ну, ми знаємо, що це вже у нас все фінансується західними доларами. Так от, ми обіцяли, що приймемо закон, скажімо так, про кращу ефективне забезпечення діяльності комісії з цінних паперів України. Це така дуже інтересна структура. Вона настільки дуже інтересна, що от вона звучить так, знаєте, по-біржовому. От цінні папери там і так далі. Але чомусь саме ця структура у нас забрала заводи «Укрнафта», «Укртатнафта», Запорізький трансформаторний завод «КРАЗ», забрала їх у актуальних на той момент власників приватних олігархів, злодіїв, подонків, яких, звісно, треба поймати і розстріляти, але саме вона їх забрала і віддала Міністерству оборони. Так. Тобто, воно ще в нас реприватизаційне, да, таке якесь виявляється. І насправді воно в багатьох фінансових історіях грає дуже велику роль. І от коли дійшло до того, що для МВФ, ну, Україна, ти борись з корупцією, ми тобі дамо гроші, що коли прийняли цей закон для МВФ, депутати напружились, змогли. Закон треба було підписати вчора. Його не підписав Офіс Президента. Він тупо вже продинамлений. Все. І тепер питання, от що робить, да? Так, а на що вони розраховують? Я не знаю. Вони, можливо, розраховують на те, що МВФ не зможе нам не дати гроші. Чому? Ну, бо без цих грошей у нас не буде грошей на пенсії, зарплати. А чи є це проблема? Наші чи МВФ? Офіс Президента скаже, що це ми все зробили, що від нас залежало. Це просто вони там злі якісь і нехороші. Ну, що це вони пенсіонерам скажуть? Я не знаю. А пенсіонери, може, навіть і не поймуть, що там було. Ну, от, коли вони пенсії не отримують? Да, просто скажуть, що Захід нам не дав бабок і все. Захід нас злив. От я собі уявляю, як така пурга понесеться від проросійських якихось ідіотів.
Легко уявляю. І плюс, і такі ж твориться, ну, знаєте, це ж такі малопам'ятні речі, які, знаєте, такі профільні, там, журналісти, які дослідковують, чи ще щось, але це постійно. І, на жаль, ця історія посилюється. Ну, починалося з Рахункової палати. Коли посли G7 пишуть, випускають твіт, щоб вже ж кожна людина в офісі президента вже прочитала б, не закритий якийсь лист, твіт на весь світ, що не вздумайте обирати керівництво Рахункової палати без нормальної процедури виборів. Обрали. Так як обрали? Сестру. Призначили подружку родини Зеленських. Ще тут Криворізького. Яка управляюча там, да, да, вілли вона, Зеленського в Італії. Да, от, тобто, і що? І нічого. G7 звертається до України, каже, у вас бюро економічної безпеки там дуже подоночне, да? Давайте реформуємо, щоб воно перестало щимити український бізнес. Саме оце от. Те, що решта все. Просто такий сором. Типа, народні депутати зголошуються, випускають законопроект, якому написано, да, прямо зараз, давайте, ми б там переатестацію, виганемо подонків, призначимо кращих, туди оберемо. Офіс президента вилізає своїм законопроектом, який каже, що типа, навпаки, ми оце, всяку атестацію БЕП ми відкладемо на рік після війни. Тут охірівають всі настільки, що просто G7 знову звертається до України і каже, ви що там, згеть йобнулись? Ну, ви з якого трьоху? Ну, от, на голубому глазу офіс президента, устами там міністра юстиції, ще когось там, оце починають ворнякати, так ні, ми ж все погодили. Їм кажуть, ви не погодили, це ні з ким, це бред. І все. Вони це все рівно тягнуть. Прямо зараз, от в ці дні. Це відбувається отут, лютий, березень 24-го року. Це не справи якісь там колись, там навіть. Це навіть не грудень 23-го, це зараз, люди. Ці люди розраховують, типу, що коли Захід їм скаже, йдіть нафіг, вони скажуть, що во всьому виноват Захід, що да. Потім треба взяти бабки у Саудівської Аравії, там ще у когось. У Китаю. Китаю. Або просто от, типу, розраховувати на те, що у Заходу ну, як милосердя переважить над необхідністю якихось реформ. І все одно дать їм деньги. І все одно дадуть. Ну, от, типу, це знаєш, як Путін постійно розраховує на те, що на Заході цикуни, і вони прогнуться під його тероризм. От і ці так само розраховують, що Захід, як завжди, прогнеться під їх шантаж. Ну, от в мене таке враження. Да, как говорил Игорь Валерьевич Коломойский на одном знаменитом видео, которое я дуже люблю останнім часом цитувати. Пам'ятаєте, деколи стоїть Коломойський такий, і у нього такий ще з таким ехом там мікрофончик, він каже: "Да, його в рот втягнули в какую-то". Передивіться це відео на Ютубі, я його дуже люблю. Враховуючи, де Ігор Валерійович, от це, до речі, ну це окремо, це не до розмови, це так просто от як він прорахувався, та? Хоча, може, не прорахувався, його зараз рятують, може, від американського правосуддя. Ні, ну так. Але він ж просто опинився паралельно між Сциллою і Харібдою. Ну і він розуміє, що цілком можливо, що Харібда краще, ніж Цилла. Да? В тюрячки українські все одно краще, ніж в американській. Тут він віддав, ну він весь свій кешегенератор бізнесовий, він реально віддав. Укренерго віддав, там все віддав. Ну от він все повіддавав, Укрнафти, все, він не має там. Ой, Укрнафту, все. Да, да. Тобто він повіддавав, от реально, да. От, ну точніше, як забрали, хочеш, не хочеш. Стоїть питання 1+1. От я думаю, що це питання дуже живо стоїть перед експертами, учасниками ринку. В общем, друзі, от така у нас чудова історія. Отже, нагадую, що у нас в ефірі. Давайте ще раз всі регалії не забудемо. Агент ФСБ, людина Пашинського, Мірханяна, Парахабот, Ухилянт і почесний Сарасьонок Юрій Ніколов, а також не головний редактор видання «Наші гроші». Дякую вам за увагу. Чекаємо дзвіночка від СБУ і чергового в телеграм-помийках Банкової. До зустрічі.